У будівлі облради працювали 200 людей. Це цивільна будівля, тому удару не очікували, говорить Віталій Кім. Нагадаємо, атака на 9-поверхову будівлю сталася вранці 29 березня. Ми ходили на роботу 34 дні всі війни. Це цивільний об'єкт, і там нема ні штабу, нічого там військового там не було. І всі наші люди, які туди ходили, вони робили це геройськи. Це не відрізняється ця будівля від будь-якої школи чи медичного закладу, чи іншої будівлі, де люди виконували свою роботу. Вони були розсереджені по місту, як це дозволяло. Ситуація, бо в нас там штат 700 людей, на той час там не було стільки, вони були розсереджені. На зараз вже вон, написано 12, вже 14 загиблих. Будівлі знаходилися на той час 5 військових охорони, 3 поліцейських, ну, там 8 людей, які охороняли будівлю, всі інші були цивільними громадянами. На зараз операція продовжується і розбираємо завали, дуже щільні завали. Станом на 30 березня на Миколаївщині загинуло 134 людини, 6 з них – діти. Поранено 415 людей, 30 з них – діти. Пошкоджено 1622 цивільні об'єкти, 1209 об'єктів житлового фонду, 12 медичних закладів, 69 навчальних закладів та 24 заклади культури. Процедури компенсації втраченого житла поки що немає. Президент України сказав, що що це буде робитися, і ця процедура розробляється. Про її реалізацію ще не доведено до мене, як інструментарія в мене ще немає. Але я впевнений, що це буде, і ну, обов'язково ми це будемо робити. Ми людей розміщуємо там, де є можливість, і ресурси в нас вже є. Причому в нашій області є характерна риса, що люди тимчасово знаходяться, і вони чи переміщуються далі, чи хочуть дочекатися, щоб переміститися назад, коли вивільнюється село. Також Віталій Кім розповів про гуманітарну ситуацію у Снігурівці. За його словами, в інтернеті поширюють неправдиву інформацію щодо стану місцевих. Ситуація в Снігурівці більш роздмухана, чим є насправді, тому що там більше, ну, там біля тижня вже працює там і ботоферма в цьому напрямку. Снігурівка, окупанти відпускають людей туди мирних, вони приїжджають, забирають їжу і продукти. Ми також туди завозимо, але вони не хочуть. Вони тримали 10 днів там людей на, як то скажуть, на дефіциті, а потім завезли туди фуру з гуманітаркою і зняли про це фільм. Ну, це була їх мета. Потім, коли вони фільм відзняли, вони знов дозволили нам туди привозити продукти. МЧС доповідає, що критичної ситуації в Снігурівці нема. І це, я вам скажу відверто, в них ситуація набагато краща, ніж в Маріуполі і в інших містах, де дійсно є катастрофа. Навіть в селах наших, де там нема по 20 днів світла, і ми там під боями намагаємося туди щось привезти, вивезти звідти дітей і людей. Економічна ситуація у регіоні наразі нестабільна. Найбільша проблема в тому, що перекрито Чорне море, яке давало 80% прибутку за рахунок експорту зернових культур та олії через порти. План щодо покращення ситуації наразі обговорюють з Міністерством інфраструктури та Міністерством економіки. Перше, ситуація по економіці катастрофічна, тому що підприємці допомагають армії зі своїх запасів і виплачують заробітну платню. Ну, в основному із своїх запасів. Є тільки декілька підприємців, які працюють, але в них теж логістичні ланцюги всі порушені. Що я хотів би, да, використовуючи цю можливість? Я хотів би закликати іноземні компанії, сусідні, одеські, хмельницькі, вінницькі, купувати у Миколаївці щось, розміщувати тут закази, і тоді наша економіка запрацює. Тільки на зараз ми виводимо назад податкову, бо були закриті всі реєстри, і закриті реєстри там по нерухомості і так далі. До 31.03 мають підприємці зареєструватися, щоб по пільговій категорії йти там по 2%. Запаси зерна на Миколаївщині є на 2 роки, силоси забиті на експорт. Про старт посівної кампанії Віталій Кім розповів наступне. У нас дуже багато озимих культур, які треба збирати, а не сіяти. Це перше. По-друге, для того, щоб це запрацювало, треба заплатити аграріям, щоб в них були гроші на інше, щоб в них була впевненість, що вони можуть далі працювати. Тому я і кажу про логістику, тому що з Миколаєва треба вивозити зараз зерно, а не сіяти. Ну, сіяти треба, ми будемо це робити, але дуже велика частина озимих, і нам потрібно буде збирати врожай на певних територіях. А дуже багато зерна, які чекали березневі ціни. Сухий закон триває, проте на вихідних продовжить діяти дозвіл на продаж алкогольних напоїв.
негатива не было. Граждане отнеслись к этому разрешению очень ответственно, и военные очень ответственно и позитивно. Для бизнеса скупили много алкоголя, все люди с запасами алкоголя. Собираюсь и дальше в выходные разрешать продажу алкоголя. У всех есть стресс, на этих выходных не было ни всплеска там, пьяных за рулем, ни каких-то чрезвычайных событий и так далее. Все прошло по плану, поэтому наши люди ответственны, собираюсь и дальше разрешать продажу алкоголя на выходных. Наразі миколаївці перебувають у відносній безпеці. Ситуація у регіоні покращується, сказав начальник Миколаївської обласної військової адміністрації. Світлана Кльосова, Юрій Руденко. Новини на Суспільному. Миколаїв.